Це Софія Гостеловська, 4-річна ужгородка, яка стала міні-міс у категорії від 3 до 5 років на Всеукраїнському фестивалі краси, моди і таланту «Міс Україночка» та «Містер України 2019» в листопаді в Києві. Дівчинка змагалася з 8 красунями у своїй віковій категорії у 3 конкурсах – українському, спортивному та «Діти за мир», де кожна учасниця презентувала візитівку міста, яке представляла на конкурсі. Я горджусь народженням у місті, що є сивим, є вічно молодим. І нехай своїм Закарпат на мисті буде Ужгород навіки осінним. Скоро дуже гарно себе показувала. Софійка, журі задоволені були нею. Вона набрала найбільшу кількість балів серед 50 дітей, не тільки серед своєї вікової категорії, так, серед усіх дітей. Чесно, вона не боялась взагалі. Я більше боялась за дитину, тому що переживала, як вона там вийде. А от вона себе просто показала так, як вона вміє все робити, і це їй дуже допомогло. У свої 4,5 роки Софійка – неодноразова переможниця конкурсів краси різних рівнів, учасниця модних показів, представниця відомих брендів, а також призерка чемпіонатів з гімнастики. Я люблю на конкурс ходити, вигравати, ходити на гімнастику, в садочок, іти в школу, на музику. Я їхала на конкурс і перемогла перше місце. Я там спорт ходила, український. Та діти за мир. Та діти за мир. Вийти за сцену, я не боялась. Місяці підготовки, репетиції, костюми, переїзди, кілька днів відпочинку і знову в дорогу. Без підтримки родини не обійшлася жодна перемога юної красуні. Займається спортом з 2,5 років, гімнастикою художньою. Бокалом займається, вона так, англійську вивчає, так, вона дуже і така школою, у нас. І школою, мамочка. І в школу модельну ходить, так. Це ще їй 3 років не було, як я сказала, все, моя дитина піде в модельну школу, якій виповнилось вже 3 роки, потім ми почали їздити по конкурсах. Перший конкурс, звісно, вона не виграла, але їй дуже сподобалось, і я от зрозуміла, що да, сцена – це дійсно її. І ми от почали їздити по конкурсах, це все моя сім'я допомагає, все. Не я одна, брати. У 2020 році цю саму корону Софійка передасть своїй наступниці. На досягнутому не зупинятиметься. Попереду мінімі світу та багато інших конкурсів. Юній красуні, яка представлятиме Закарпаття, хочеться побажати успіху, а батькам – терпіння.